Ми напрацювали пакет законопроєктів, який мав зробити Мінздрав. І він на сьогоднішній день є зареєстрований в парламенті. Це перший ключовий закон 4456, який задає взагалі основу, як буде працювати вся система основи надання медичної допомоги. Це десяток законів і щодо лікарського самоврядування, і щодо лікарських засобів, і щодо автономізації лікувальних закладів. Угу. Тобто нам потрібно вирішити дві головні мети. Звідки брати гроші і як забезпечити якість. І, власне, от на ці дві мети працюють всі ці закони. Вони зараз заблоковані. Поясню, чому вони заблоковані. Тому що прийшла нова команда Міністерства охорони здоров'я. І ця команда зараз в роздумах. І не має власної позиції. І Кабінет міністрів не виносить наші закони на голосування в парламент, тому що він не отримав поки що від нових очільників міністерства згоди чи не згоди. І, власне, декілька тижнів, два тижні тому я дала команді Міністерства охорони здоров'я два тижні визначитись. Або вони погоджуються з нами, і ми починаємо разом йти. Вони зобов'язані на сьогоднішній день виконати стратегію, яка була затверджена парламентськими слуханнями, яку ми затвердили в минулому році, де прописан перехід до медичного страхування протягом наступних 3 років, і прописаний кожен крок, який має бути виконаний.